Всім привіт, ребята! Сьогодні я вам розкажу, як забрати воду з колодця. Для цього опустимо саме відро, видержуємо та потихеньку опускаємо. Це робиться для чого так, дядо? Повільно. Для того, щоб якщо кинути відро, воно буде під силою тяжіння падати, може обірватися ціпок. Опускай, опускай. І відро залишиться в колодці. А ще, якщо схватитися за трос або за ціпок, можна також в колодязь разом з відром улетіти. Тому потрохи, давай, спускай, спускай відро до самої глибини колодця, де є вода. Це ж глибокий колодець. Давайте подивимося ще раз. Глибоко. О, чуємо вже. Да, потрапляє. Пускай, пускай. Біжі. Дуже глибокий. Ще пускай, ще. О, булькнуло ще, ослабляється ціпок, ослабляється. Для того, щоб набрати повне відро, треба його чуть-чуть підняти і опустити. Тепер буде повне відро, підіймай. Не бійся, давай, качай свої мишці. Підіймай, важко? То тобі не воду з крана відкривати, це треба працювати. Тут село. Отак люди живуть. Так і тато в дитинстві робив. І дідусі. І бабусі. І їхні дідусі. Тяжко? Може допомогти тобі? Ні. Ні? Ось бачиш? Ціпок правильно намотується. Треба поправляти іноді його. Давай, піднімай. Піднімай, піднімай. Ще залишилося трошки. Ми бачимо, ось до цього ціпок повинен дійти. І тоді підійметься. О, бачите, лайфхак. Повне відро. Холодна. Дуже. Вода з криниці. Попробуй. Це саме вкусна, смачна вода, яка буває. Попий води прямо з відра. Ти такої води ще не коштував ніколи. Вкусна? Так. Да. Це настояща з криниці вода. Всім спасибо, що ти. Всім дякуємо, що подивилися це відео. Да? Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки, пишіть коменти. А ми наберемо ці баклажки води і поїдемо додому.